Отже, і зараз, друзі, цю Ніко, богиню перемоги, цю нагороду отримує просто неймовірна пара. У категорії дорослі у стандартній програмі перемагає бронзові призери чемпіонату Європи, чемпіонату світу, Блекпульського фестивалю. Зустрічайте Резнік Ігор, Поліщук Марія! Булани Максим, спаситель Катерина! Я сначала стану сфотографировать, потом тоже что-то подарю. И я хочу поблагодарить наших партнеров, компанию «Линьер», которая приготовила для наших лучших пар Украины маленькие сувениры. Ребята увидят сами. Это ювелирные изделия. Это для вас. Большое спасибо Кате и Максиму. К сожалению, Максима сейчас нет. Это номер один сегодня в Украине тренера. Давайте, да, именно это сделаем. Спасибо. Так, вони того варті. Діаманти спортивних танців України. Молодці. І зараз із великим задоволенням ми подивимось на танець чемпіонів. Someone to tear it down, then pack it up in boxes.